Скажіть, будь ласка, цього достатньо для вашої візитівки чи щось додати? Чи я думаю, просто сказати кінорежисер Дмитро Томашпольський? Це прекрасно. Справа в тому, що я мріяв стати режисером з 10 років, тому і став їм. І для мене це дуже-дуже важливо, тому це найголовніше, що ви сказали. Мріяли стати режисером чи мріяли стати кінорежисером? Кінорежисером. Да. Так. Тому що по вашій першій освіті ви закінчили університет культури? Тоді він називався Інститут культури, це була театральна режисура. Ось. Так. А після цього? Після цього я працював на кіностудії імені Довженка, асистентом режисера, другим режисером. Я, мабуть, був єдиний з тих студентів, котрі навчалися зі мною потім, котрі поступали би стільки разів, скільки я, 9 разів, і, мабуть, я чемпіон. А до цього я закінчив Інститут культури імені Корнійчука. Так, і оцей період між цими двома... Я працював асистентом режисера. Ні, скільки разів, ви кажете, поступали? Я поступав і до Інституту культури, я поступав під час навчання в Інституті культури. І після я поступав скрізь, у декілька інститутів, і тут, в Україні, і навіть до ВДІКу, і на вищі режисерські курси. Але мене не хотіли брати, бо, мабуть, не було таланту. Але десь наприкінці 80-х років у мене з'явився талант, і мене прийняли. Тобто ваша порада майбутнім мрійникам, якщо не вийшло з першого разу, не треба засмучуватись? Навпаки, це дуже добре, бо я зараз, до мене приходить до пам'яті, з ким я поступав тоді, у перший раз, коли в мене був дуже серйозний нервовий зрив був після того, як я не поступив. І я пам'ятаю всіх, хто поступив, і жоден з них не працює в кіно. А я працюю. Тому що? Тому що я хотів. Розумієте, професія кінорежисера – це не професія, так? Це, мабуть, вже така банальність, що я таке кажу, але це образ життя, це взагалі, навіть не знаю, як це сказати. Це кожної миті ти працюєш, кожної миті. Тебе немає там, сьогодні працюєш, завтра не працюєш, ти працюєш кожної миті. Тоді, навіть у вісні. Да. Тоді питання ваше. А дружина так само кінорежисерка. Тому вона і тому Альона Дем'яненка і моя дружина, бо вона теж кінорежисер, кіносценарист. І вона така сама, як я, трохи божевільна, як я. І вона розуміє мою дивність, а я розумію її. Я так розумію, що ви працювали на спільних проєктах. У нас було декілька спільних проєктів, це був такий експеримент, і це, мабуть, далі експерименти декілька разів. А більшість фільмів ми працювали. Але, можливо, ви маєте на увазі спільні як режисери. Але як продюсер і режисер – це дуже багато, бо Олена – продюсер моїх фільмів. А я продюсер її фільмів у цьому періоді, коли з'явилося фінансування кінематографу. До речі, коли його і не було, ми теж працювали. Це було до 2012 року, коли з'явилося Держкіно, знову, коли з'явилося фінансування. А до цього його не було, і ми працювали, ми знаходили гроші, зняли 5 фільмів, повнометражних ігрових фільмів. Часто люди приходять в професію з такою щирою вірою, да, що все буде добре, і от я закінчив, отримав диплом, і я кінорежисер. А я так розумію, що 90-ті, і якщо кажете 2012-й, от 22 роки оцього незрозумілого часу, скажімо так, чим ви займалися? Це дуже влучно зараз кажете, бо це найцікавіший період для нашого кінематографу, тому що 20 років в Україні не існувало кінематографу, як індустрії. Звичайно, знімалися фільми, ми, наприклад, знімали, це 1-2 фільми на рік.
А кіностудії при цьому не було, кіностудії не було. У кінотеатрах працювали, там були магазини, зоомагазини, у будинку кіно продавали білизну. І взагалі це було щось неймовірне. Ця прірва, в яку попали всі режисери, актори, оператори, всі професії кінематографісти. Більшість з них пішло з цієї професії. Ми не можемо сьогодні розмовляти не в контексті війни. Я зараз питаю, у мене такі гарні дружні стосунки з Олександром Ігоровичем Муратовим, якому зараз 88, здається вже. Ну, він дуже багато віршів писав про війну. Він мені все це відсилав, я це публікував у Фейсбуці кожен день майже. Буквально на першому тижні, а він якраз живе в районі метро Берестейського там ось, і там вже були танки, і він побіг у ванну, впав і зламав собі шийку стегна. Я просто з ним після цього навіть ні разу не бачився, тому що я хотів це страшна річ. Я його хотів в університет покликати. Десь тиждень назад він мені телефонував, він зараз з серцем лежить в кардіології. Позвонив, каже, я вже тиждень в реанімації. Але пожартував, каже, принаймні кардіологічний центр на вулиці Юрія Ільєнка, тому я якби в кінематографічному просторі знаходжусь. Що з вами відбулося? Я бачу, що відбулося з моїми батьками, яким 83 роки, і це друга війна в них. Мама 40-го, батько 40-го. Мама киянка, 41-й рік, евакуація. Батько йде на війну. 27 вересня 41-го року він гине, і вона з мамою вагітною виїжджає, як то кажуть, невідомо куди. І от друга війна. О, він може про це говорити. Тому розказуйте про себе. Хочу, щоб ви розказали про цей шок. Просто ми через час зараз вже трошечки звикли, і як людина психологічно адаптується, і ти розказуєш як спогадами. Але ж я пам'ятаю свій стан, я пам'ятаю своїх батьків стан, я пам'ятаю, як ми тиждень не могли зібрати свої речі, тому що сказали, треба зібрати документи. І мама виходить і питає, ой, синок, а що мені робити, а де, а куди? Люди просто не могли сконцентруватися, люди не могли зосередитись. А ви, я знаю, на другий чи на третій день, тобто після 24-го, ви вже вирішили, що треба знімати кіно. Якщо професійний режисер прийде повз такої можливості, це, мені здається, неможливо. Це ж так, я не знаю, коли наступного разу буде така можливість. Жарт, але не жарт. Без жартів взагалі, я вам скажу, що і в цьому фільмі багато жартів, про які ви кажете. Вижити і бути гідним, і справжня людина жартує у самі найстрашні миттєвості життя, і це дає сили, дає можливість перемогти. Взагалі, такого гумору, який я чую від своїх друзів та знайомих на фронті, я ніколи не чув. Це окрема історія, котра буде за декілька років, коли вже будуть робити фільми такі, як сказати, справжні. Знаєте, от у мене є такий моральний сумнів, чи можу я собі дозволити жартувати про те, чого я не знаю, де я не був. Я маю на увазі про тих хлопців, які зараз на фронті, тому що вони жартують. Вони, їм можна. Так я про них кажу. 24-го, як я сприйняв? Сказати, щоб ви всі знали, це буде не зовсім правдою, але трохи правдою. Чомусь весь Київ закупив рушниці у магазинах «Хібіс», і я в тому числі. Чомусь за місяць до цього дуже багато кого, і я в тому числі зі своїми друзями, колегами, до речі, одним кінорежисером, і родина кінорежисера, пішла навчатися цій стрільбі з рушниці. Омпорушниця мисливська.
І чомусь за три дні до 24-го, наприклад, в магазинах стояли черги за набоями. Це дуже цікава деталь, про котру треба казати, і треба це було зафіксувати, і ми це зафіксували. І коли мене не взяли, бо я перший раз у житті це кажу, пенсіонного віку, друге, не маю військового квитка, не служив у армії через Радянського Союзу. Я звернувся, звичайно, до тероборони, мене дуже так по-доброму не взяли. Мене не взяли ще декілька місць, там волонтерів у лікарні чи ще. І ось Олена мені каже, я прийшов дуже такий розлючений. Ну, нічого, от зараз ми зробимо такий отряд, такі загіни партизанські будемо, якщо дійде до вуличних боїв. Зараз про це навіть, але тоді все це можливо було. Так воно і було. Воно і було. Що ж можливо, я це ні, я маю на увазі і наша Гриня теж, про котрий зараз скажу. Я маю на увазі такі бої, не випадкові там у двох-трьох місцях, а такі. Справді. Я зрозумів. Да. Галина каже: слухай, можна ж бути волонтером у кіно, робити, що ти вмієш робити, зніми фільм. Бо зараз, не можна було знімати. Навіть стаття є карного. Звичайно. Тому що деякі бовдори знімуть і в YouTube, знімуть і в YouTube. А по GPS, ну розумієте, далі не буду. Треба було вирішувати, як це зняти. І ми вирішили звернутися, знайти когось, хто залишився у Києві. Так сталося, це не обов'язково могла бути саме актриса Лариса Кадишникова. Це міг бути хтось інший. Але ми не знайшли нікого, залишився у Києві. З акторів, нам потрібні були актори. Точно мала бути героїня, а не герой, тобто жінка. Жінка, і це мала бути дуже відома актриса, знакова актриса для нашої культури, для нашої батьківщини. Я не сподівався, що Лариса залишилась, але вона була на місці. А декілька років тому ми зняли з нею фільм Лариса Кадочникова «Автопортрет». Це був документальний фільм за підтримки Держкіно, до речі, України. Вона малювала наші художники, вона малювала свої автопортрети. Їх було три. І три періоди, три чоловіка в її житті. І фільм про Ларису мав величезний успіх за кордоном, на фестивалях. Взагалі це один з найкращих фільмів. Мені здається, власне, я про себе зараз кажу, а не взагалі. І я тоді був дуже здивований щирістю. Щирістю, і от її можна знімати, Ларису Кадочнику, можна знімати, так поставити камеру, іншу вмикнути, і нічого не треба робити. Власне, є суть кіноактора, справжнього кіноактора. Бо вам, мабуть, буде цікаво моє припущення, що актор театру і актор кіно – це різні професії. Є виключення Богдан Ступка. Коли і у театрі, і у кіно. В Голлівуді, наприклад, там, десь на Заході, взагалі вони в театрах не грають зірки. Ніколсон в театрі не грає. Ні, грає Аль Пачино, грає Кевін Спейсі. Ви всіх назвали, тобто тільки що. А взагалі вони не грають. Оце інша професія. І Лариса Валентинівна, коли я сказав, давайте знімемо четвертий портрет, продовження. Ви намалюєте портрет, що ви відчуваєте зараз, коли почалася війна. Вона була хвора трохи, і коли вона почала, що будуть зйомки, вона видужала миттєво. Перше знімання день? На наступний день. Ну це ще лютий? Так. Ще 27, 28, 29. Ми зняли все за два з половиною місяці. Ми знімали у неї вдома, там можна було знімати. І саме в цьому місці, де живе Лариса, а вона живе навпроти Бермудський трикутник, як це? Бракосочетання. Так, палац. На проспекті Перемоги.
там, і вона це бачила. Вона бачила цю перестрілку. І я собі подумав, треба зняти все, як буде, з цього дня до Дня Перемоги. Ми почали знімати, потім трохи я скоректував план. Вже не до Дня Перемоги, а до дня, коли ми поженемо цих мерзотників з Києва. І вона вийде, Лариса вийде на сцену. Коли стало відомо, що театр відкриється 10 квітня, і ми зняли першу виставу, і знаєте, що найцікавіше було? От ви кажете, що людина, режисер, що чорний гумор, що я сам казати, що це прекрасно можливо зняти фільм, коли почалася війна. Це так і є. Можливо, про це не треба казати. Ну, ви перше, що ви сказали, треба бути щирим. Так от, коли я йшов на цю зйомку у театр, я мріяв, щоб щось трапилося, щоб була подія, як ви вчите студентів. І глядачі, які зібралися у театр, не змогли зайти, бо почалася сирена, і вони пішли у підземний перехід ховатися. І годину чекали, коли я там знімав. І коли воно закінчилося, вони всі повернулися, повна зала. І це було це незабутнє. Це було, і це фінал. А якщо згадаємо, що саме у цей день десь театр Лесі Українки вже не є театр руської драми. Це головне, чого Путін зміг зробити. Оце все, що він зробив, це він зробив. І все. Дав людям усвідомлення, що минуле – це минуле. І що ми йдемо своєю дорогою, так, персонально. І це, і розумієте, і коли ми не могли, треба було зняти вулиці, треба було зняти блокпости, треба було зняти ці уражені будівлі. Це неможливо зняти. А це було заборонено? Бо нам ніхто не допомагав, нам ніхто не підписував. І тут сталося диво. Ну, Олена Дем'яненко, моя дружина, режисер і продюсер цього фільму, згадала, що вони, що добрі стосунки з Фаготом Олегом Михайлютою, музикантом. Він був у теробороні, вона йому подзвонила, і він каже: зробимо, давайте я до моєї автівки, і я приїду, я буду знімати, бо я все робив сам, не було нікого, крім мене. Знімальна група була, я один. І ми проїхали всі ці. І перше місце, куди влучила ракета, вже нема всього цього. І розумієте, я дуже тішусь тим, що так, це дуже важливий фільм, там дуже багато чого художнього, але це документ ще, який неможливо відтворити. І, до речі, я не знаю ще фільмів про Київ цього періоду, облоги, бо не можна було знімати. Да, не можна було. Ну, це відповідь на ваше питання, якщо не можна знімати, що робити? Якщо нема грошей, то теж не було грошей. Це я зараз, мабуть, нескромно кажу.